когда они сейчас все это выгребут с земли, потом сюда завезут оборудование, которое будет прибывать, потому что там и золото, и все. С земли надо добыть ровно столько, сколько тебе надо. Причем его переработать все до грамма, а потом только добывать что-то другое. А если просто засыпать, то они сейчас выбирают то, что там, потом то завозят сюда. Да, потом делают тут, кстати, уже Коломойский выкупил завод, этот самый цементный. Сейчас они будут бетонную дорогу делать со шлака, который там на КМК хранится. И шелковый путь, потому что тут только должен был шелковый путь проходить. Оттуда товар, оттуда оборудование возиться. Украина как таковая, она не нужна, как конкуренты, как что-то развивают. Вот и все. Переконы сейчас, они их добьют, чтобы уже ничего тут на земле не было богато. Потом ставишь станки и перерабатываешь. Там и золото, и все есть. Там все есть. Там очень много всего. Гитлер, он же ни одной разработки не сделал. Он же вывозил только то, что было насыпано в отвалах. Он ни одной шахты не открыл. Ничего там не делал. Ему достаточно было у того, что насыпано. Сейчас это выгребают. Быстренько, чтобы все. Работы не было, ничего не было. Потому что там уже надо голова. Там уже надо оборудование, которое будет переплавлять. Там уже просто вот это добыча уже не получится. Есть контакт с очень хорошими людьми, которые тоже являются живыми людьми, как и мы, которые в 1982-1983 году экспедиция от газеты «Советская Россия», которая прошла 10,5 тысяч километров от Уэлена до Мурманска. Целью экспедиции, помимо изучения геофизических полей Земли, была культура и быт малочисленных северных народов. Произошла такая ситуация, что экспедиция чуть не погибла, они чуть не замерзли, их спасли. И они в один момент из надменных учителей превратились в смиренных учеников. И им открылась настоящая жизнь. Культура, подобная тибетской по летоисчислению, это ноосферная цивилизация, которая живет в ладу с природой. И эти знания, они есть, они хранятся в ноосфере в нашей. То есть, о чем еще писал Вернадский, это одушевленное поле нашей планеты. И мы все дополняем его, это поле. Они, когда встречаются с нами, быстренько учат наш язык и с нами общаются. А сами между собой они общаются напрямую, передавая образы через ноосферу. Это обычному человеку сложно это представить, но у нас здесь собрались люди, вернее человеки, которые сталкивались с подобными ситуациями, которые понимают, о чем идет речь. Так вот, на базе этого знания, спустя много лет, собрались единомышленники, и возникла экспедиция «Сибирский путь», где они, изучая нашу традиционную культуру, нашу казачью культуру, когда казаки от Сибири дошли до Калифорнии в определенное время, и совмещают это с изучением культуры северных народов, с их общением с природой. И когда мы сможем возродить эти связи, то мы сможем предотвратить глобальный экологический кризис, который к нам надвигается, и это уже известно всем. Все крупные мегаполисы планеты сейчас испытывают экологический кризис. СМИ нам говорят, ничего бояться не надо и так далее, но за всеми это уже идет. И люди, которые в теме, они понимают, что творится на нашей планете. То есть, в определенный момент, если мы не начнем мыслить созиданием, то наша планета просто очистится в очередной раз. И никто от этого не спасется. Те, кто строит города подземные, они надеются спастись, их душа просто думает, что надо что-то делать, как бы. И они пытаются вырыть себе яму и не понимают, что это будет их последнее, то, что они делают. То есть, вот над этим, вот это как бы вступительное слово. И Геннадий Семенович приехал к нам и провел обучение. Друзья, скажу вам, мы получили потрясающие знания. Они разворачиваются со временем. То есть это живое, так сказать, созидательное действие, которое у нас произошло. Геннадий Семенович с наилучшими пожеланиями передает нам всем почтение. И очень рад, что мы шагаем тоже, как и они, стараясь выйти на человеческий уровень осознания происходящих событий и помочь восстановить нашу планету и предотвратить глобальную чистку, которая нам готовится, которую потребительская цивилизация упорно не хочет признавать и ведет нас
в катастрофе. Да. Слово уважаемому Николаю Ивановичу, который хотел сказать пару слов по поводу текущей обстановки в нашей стране. Что происходит, с чем мы сталкиваемся. И сталкиваться мы с этим будем все чаще и чаще. Это коснется всех, рано или поздно. Скажем так, продолжу тему живого человека, даже не человека, а мужчины и женщины, и как оно это все вписывается в юрисдикцию та, яка діє на нашей территории. Сам Ватикан, скажем так, да, он порождение, как говорится, римского этого культа, римского права. Изучая законодательство не только наше, а и западное, я пришел к выводу к тому, что у нас всі юридичні особи, які здійснюють функції органів державної влади, чомусь зареєстровані як суб'єкти приватного права. Сказано, що основою цивільного законодавства є Конституція України. Що таке основа? Це фундамент. А основним актом цивільного законодавства є Цивільний кодекс. В приватному праві не може бути і не застосовуються акти публічного права. Тому у нас оця Конституція, вона прийнята законом, а не як положено публічний акт повинен прийматися референдумом або повноважним органом публічної влади. Це підтверджує те, що Верховна Рада України не є органом публічної влади, тому вона і не приймала цю Конституцію безпосередньо. Звертаю увагу, безпосередньо. Вони прийняли закон, яким ввели текст, який назвали Конституцією України. Це означає, що в приватному праві повинні бути присутні норми публічного права. Інакше тим, хто створив оці юридичні особи, юридичну особу Україна, юридичні особи, які у нас виконують функції державної влади, визнати, що у нас діє рабство. Понимаєте? Багато людей вважають, що у нас діє на території конституційне типу права, то хочу застережити, що вони не розуміють деяких таких понять, як юрисдикції. Ми живемо в юрисдикції приватного права, іноземного приватного права, а Конституція – це норми публічного права. Тому законом 254 ВР-96 визначено, вірні, він називається «Про прийняття Конституції України та введення її в дію». І перша стаття говорить прийняти Конституцію України. Кому? І я повертаюся знову ж таки до цієї ж Конституції, яка є підзаконним актом у приватному праві, де сказано, визначено, у нас в нашій Конституції цій ВР 96 року, да, прийнятої Верховною Радою 96 року, визначено 3 статуса людини. Один статус у нас визначається людина, 3 стаття говорить про що? Що держава відповідає перед людиною. Другий статус – це громадянин. Тобто, це 2 суб'єкта публічного права. Але в Конституції, хто не звертав увагу, хочу звернути, що там, крім цих 2 статусів, є ще один статус – громадянин України. Що таке громадянин України? По статутам приватного права, а в нас закони – це статути, громадянин України – це фізична особа. Що таке фізична особа? Цивільний кодекс, 24 стаття, дає визначення. Людина в цивільно-правових відносинах вважається фізичною особою. Коли я на Аукадії почитав канони позитивного права, і там дається визначення таке, що людина не може бути ні твариною, ні об'єктом, тобто річчю, і не концепцією. Так у нас оця 24 стаття дає визначення концепції. Що таке фізична особа? Це, якщо порівнювати з давнім римським правом, це раб, відпущений на волю. А в нинішньому розумінні це борговий раб, який за все повинен платити. Людина і громадянин – це юридичні терміни, які
визначають суб'єкта публічного права. Але в Конституції, точно так же, як в міжнародному праві, немає таких понять, як чоловік чи жінка, або по-русски мужчина і жінка. Чому? Тому що ці визначення відносяться до природного права, тобто естественного закону. Так от ми, щоб повернутися до нашого природного стану, повинні себе в цій системі заявити чоловіками і жінками. Тоді ми юридично виходимо з цієї системи. Для того, щоб заявити себе, це не означає, що от я проголосив, як нам проголосили, скажімо так, Декларацію про незалежність України, да? Торжественно, як так кажуть, крикнули на весь мір, да, що от ми незалежні. А нам потрібно, крім того, щоб заявити, потрібно ще своїми діями, які називаються в юриспруденції конклюдентні дії, підтверджувати, що таке живий чоловік або мужчина, да? Це суверен, який підпадає під юрисдикцію, первинну юрисдикцію оцього природного права і має суверенні права. Так от ми повинні вести себе, живі чоловіки і жінки, як суверени. Думаю, що суверен у нас у більшості у людей в головах таке поняття сидить, як у них поняття це король. Розумієте, да? Там цар і ще хто. Треба розуміти, крім цього, ще деякі інші поняття, такі як суверенні права, природні права, право на життя, здоров'я, право на окружаючу середу і все остальне там, де це визначення надані розумними людьми, які написали цю Укадію, ці канони позитивного права. А це Колінс, є такий американський слідователь, який спілкувався, і він на основі цього зібрав розумних людей. Це порядка где-то 114 или 144, я не помню, нотаріусів, людей чесних, добросовісних, і вони склали цю Укадію. Вона була, ну, в смислі, створена в 2009 році. А до цього були концепції древних философов, все такое, что такое природное право, что такое естественное, что такое позитивное право, положительное, писанные законы, скажем так, тобто каноны. Вот. А природное право – это то, что нам дано Творцом. Мы должны в этой системе начать свои действия, бороться, в первую очередь изменяя себя, свое поведение, мышление и знания увеличивая. Потому что, как я обычно говорю, знання дають силу, а сила дає волю. От тоді ми зможемо, як то кажуть, з цього стану вийти. На даний момент скажу, що у нас відбувається на території України. На території України у нас відбулася ситуація, по моїм висновкам, вона почалася десь примерно після 80-х годів. Это где-то после того, когда старая партийная элита, типа вы помните Черненко, там и вот эти все отходили. И молодая элита, та, которая была взрощена, як то кажуть, пришла до 90-х годов, як то кажуть, вынашивая планы Запада, которые подкупили. Ну, я не буду говорить за СССР, там Горбачева и все остальное, я туда не влазил, не разбирался. Я разбирался в законодательной базе, в основном нашего УРСР и України даної. Так от у нас відбулися шахрайські дії з допомогою підкупленої нашої еліти. Якщо ви пам'ятаєте, у нас 12-го скликання Рада УРСР, який склад був, а це були представники заводів, пароходів, секретарі, там, різні ті самі чиновники великого рангу. Разом з Кравчуком вони здійснили свого роду конституційний переворот з допомогою Запада. І, щоб так ви зрозуміли, все почалося з 89-го року, коли вони внесли в Конституцію УРСР деякі зміни.
не буду я про них розказувати, розкажу основне про декларацію. Саме визначення те, що там сказано в цій декларації про незалежність України, там говориться: Українська Радянська Соціалістична Республіка проголошує, звертаю увагу, проголошує, звертаю увагу, державний суверенітет, теж, як так кажу, звертаю увагу на ці слова, України. І от коли людина не знає, що під собою несе цей юридичний термін, тобто яку інформацію, у нас відбувається от підміна понять. І вся законодавча база, то що люди кажуть, або юристи нам кажуть, що от у нас, розумієте, є колізії, які десь щось суперечить чомусь. Все це я точно так же вважав, поки не почав вивчати западне, як так кажуть, законодавство, там, норми, що там такі ж самі дослідники, як і ми, чим займаються. І я зробив собі після цього висновок, що законодавство нам пишуть і дуже розумні люди, люди з Западу, з Америки, з Канади. Тому що ці підтвердження знаходимо на сайті Верховної Ради. Є таке в міжнародному праві поняття, як правонаступництво. Визначає, хто, що, кому должен і все остальне. Хто є правонаступниками і в яких питаннях. Правонаступництво означає це передачу суб'єктам конституційного права державного суверенітету іншому суб'єкту конституційного права. У нас є закон про правонаступництво, звертаю увагу, але він не відповідає тій дійсності, яка прописана міжнародним правом. І звертаю увагу тепер ж на декларацію. У нас суб'єкт конституційного права, тобто УРСР, не передає, проголошує, розумієте, да? Проголошує державний суверенітет України. Хто така Україна? Ким заснована на підставах? Це суб'єкт чи об'єкт? Розумієте тепер? Так от кому передали цей державний суверенітет? Так от наслідком цього стало всі міжнародні торгові угоди, звертаю увагу, всі міжнародні торгові угоди там заключаються з Україною, тобто з суб'єктом чи об'єктом, який нам невідомо, хто його створив. Розумієте? Отак у нас відібрали, скажімо так, державу. Скажу так, на даний момент у нас на території Радянського Союзу, тобто Української Радянської Соціалістичної Республіки, з допомогою цих законів, які порушують конституційне право, створені юридичні особи іноземної юрисдикції, які ми сприймаємо як наші органи державні. Але вони здійснюють тільки функції органів державної влади. Виходить про що? Що йдуть відписки, невиконання законодавства. А як можна виконувати законодавство, коли нами управляють суб'єкти приватного права, тобто, скажімо так, засновники цих юридичних осіб? В законодавстві у нас, наприклад, міська Криворізька рада, районні ради, да? В ЄРДПО, там в розділі засновники написано відомості відсутні. Щодо міністерств, допустим, да, основних органів, у нас там написано, вони створені відповідно до закону. Наприклад, прокуратура, беремо нашу Генеральну прокуратуру, там місцеві прокуратури, наприклад, да, там написано, створена відповідно до указу президента. І номер стоїть. Коли я починаю розбирати, де цей указ, на сайті Верховної Ради, я знаходжу, що це закон України про прокуратуру. Розумієте? Тобто від нас приховали дійсних рабовласників. Николай Иванович, разрешите я Да. сейчас немножко продолжу.